Це стрімерська студія за 25 тисяч доларів. І найцікавіше, більшість цього я не купував. Мені подарили це мої друзі на 30 років. Але про це потім. Сьогодні я покажу всю систему, яку я зібрав для стрімінгу у 2026 році, та яка дасть якість стріма рівня телевізійної картинки. А ще відкрию вам ті секрети, які не відкриють професійні стрімери, адже вони бояться конкуренції. І одразу чесно дам вам дешевші альтернативні варіанти, які дозволять вам отримати якість стріма не гіршу, а моментами таку ж якісну. Та розжую усі фішки, про які не скаже жоден стрімер. Йоу, банда, з вами Васильков. Кожен девайс тут відповідає за одну річ: картинку, звук або контроль стріма. І коли всі ці речі працюють разом, стрім виглядає як професійне шоу. За жоден з девайсів, які будуть у цьому ролику, мені не платили, тому я в кінці розкрию усі підводні камні, ті, про які виробники ніколи не розкажуть. Почнемо з найважливішого – кінематографічна камера. У більшості стрімерів картинка виглядає так, ніби вони сидять у зум-дзвінку. Чому? Тому що вони використовують веб-камеру. І тут криється перша проблема та тотальний світовий обман виробників веб-камер. Запам'ятайте, неважливо скільки коштує веб-камера та який маркетинг вішає на неї виробник, обіцяючи кіношну якість стріма. Вона ніколи не зрівняється з справжньою камерою та не дасть вам того вау-ефекту, який дасть ось така от ляля. І якщо подивитись на топ-стрімерів США, у них майже завжди кінокамера. І це відповідь на питання, чи можна з допомогою вебки добитись такої ж професійної картинки, як у топів. У моєму сетапі це Sony FX3. Це повноцінна кінокамера з full-frame сенсором, на яку я завжди знімає усі наші відео. І саме вона дає ту глибину картинки, яку вебка просто не може зробити. Вартість цієї камери в Україні стартує від 200 тисяч гривень. І це без оптики, суто тушка. І тут стоп, не панікуй, не вимикай відео зі словами «Очкарік, ти припух, де простий роботяга візьме 200 тисяч на камеру». У моєму випадку FX3, бо вона в мене є. Але тобі рекомендую взяти Sony FX30, яка точно копія FX3, але з меншим сенсором та яка в 4 рази дешевша. У ній також є активне охолодження, а ще картинка для стріма така жирна, якісна, глибока та моментами навіть краще. І це я ще мовчу про величезний вибір бюджетних об'єктивів, які ніколи не будуть доступні для флагмана по типу FX3. Саме ця камера у нас виступає B-roll камерою та дає вам ці стильні розкадровки під час перегляду наших відео. Хтось запитає, чи можна щось бюджетніше? Можна, але тоді камера може ловити перегрів, а відповідно буде вимикати, що за собою буде нести виключно негативний досвід стрімінгу. Тому шукайте камеру з активним охолодженням, тобто з наявністю вентилятора. І мушу визнати, що Sony зажрались тим, що підвищують ціну на все, що в них продається, але особисто мене їх камери ніколи не підводили. Тепер про об'єктиви. Картинку насправді формує об'єктив. У моєму арсеналі є різні. Перший об'єктив – це Sony 2870 G Master. Це преміальна оптика, яка дає дуже чисту, деталізовану картинку. За неї я віддав 3,5 тисячі доларів. На неї знімають серіали Netflix. Але для стрімів її не рекомендую. Особливо, якщо ви плануєте тримати камеру на столі. Адже нічого, крім вашої великої харі в кадрі, видно не буде. А ще це супер світосильний об'єктив, через який матриця нагрівається при пересвітах у кадрів, а відповідно і камера може ловити перегрів, навіть з монтованим вентилятором. Тому для стрімів забудьте. Ну або якщо вже таку маєте, ставте Full HD, а не 4К та вимикайте автофокус. Я ж її юзаю виключно для наших випусків. А тепер про той об'єктив, який, на мою думку, ідеальний. Другий – це Sony 16 мм з діафрамою 1.8, і це фактично ідеальний об'єктив для стрімера, ще й не за всі гроші світу. Він дозволяє показати більше простору, додати атмосферу і зробити стрім живим. Поглядач бачить не лише вас, а й усю студію. Вартість такої від 38 тисяч, але я урвав за 34. І знаєте, картинка картинкою, але найважливіше, на мою думку, це звук. Пам'ятайте, звук важливіше за камеру. Якщо звук поганий, люди просто закривають стрім. І от зараз, як ваш справжній кент, говорю від щирого серця. Якщо ви маєте обмежений бюджет та вагаєтесь купити камеру чи мікрофон, то відповідь очевидна – мікрофон. І впевнений, хтось із профі-звукачів скаже, очкарік роздає поради, а в самого звук гімно в кадрі. Любі друзі, от куплю я пушку від Sennheiser, а не оці от петлі, які мене дратують, от тоді поговоримо. Для стріма ж я використовую Shure SM7DB. Цей мікрофон подарила мені моя дружина на мої 30 років, які стукнули мені 17 лютого. Це один із найвідоміших мікрофонів у світі, про який я мріяв роками. Його використовують стрімери, подкастери і навіть великі студії. Його головна
головна перевага, він робить голос глибоким і дуже чистим. І навіть якщо ваш голос тотально підскляє, як, наприклад, мій, в якому не відчувається ні грама тестостерону, то цей мікрофон добавить вам пару кубіків тесту у ваш стрім. І тепер супер важливий момент. Версій цього мікрофону існує безліч. Є USB-версія, є XLR-версія. Зверніть увагу саме на модель SM7DB, бо саме у ній є умонтований передпідсилювач. І якщо купите без нього, летите на бабки. Адже усі професійні динамічні мікрофони з коробки звучать дуже тихо і вимагають перепідсилення сигналу. І щоб не купувати супердорогий перепідсилювач, купуйте саме Shure SM7DB. Але якщо ж у вас дофіга грошей, або ви промахались та взяли версію мікрофона без преампа, тоді вам потрібен аудіоцентр. І чесно, це один з найкращих девайсів для стрімерів. Він дозволяє обробляти голос, додавати компресію, прибирати шум і керувати всім аудіостріма. Фактично, це повноцінна студія звуку, суперлегка і інтуїтивна та не змушує мати фундаментальні знання у звуці. Така собі чарівна паличка у світі звуку для чайників. І на питання, чи можна обійтись без? Звісно, можна. Але тоді це буде або мікрофон з преампом, або дешевий USB-мікрофон, який ніколи не дасть тієї глибини, теплоти та дороговизни вашого голосу. До речі, про дороговизну. Я розіграю цей iPhone 14 Pro Max та Apple Watch Ultra абсолютно без будь-яких умов. Шукай пасхалку у відео, 5 символів з якої вже розгадано. А тепер про відеозахоплення. І тут ключовий елемент. Щоб камера передавала сигнал у комп'ютер, потрібна кепчур-карта. Так от, повертаючись до мого дня народження, друзі подарили мені Elgato 4K X. І це дуже важливо, тому що вона повністю підтримує Mac. Вона передає 4К відео, має мінімальну затримку і дуже чисту картинку. Саме через неї камера стає повноцінною стрімерською камерою. І знаєте, якщо у вас дорога камера, мікрофон, світло, але немає карти відеозахоплення, то до сраки та ваша дорога камера. Окей, але чому саме ця модель, а не, наприклад, новіша флагманська від Elgato 8K, вартість якої стартує від 20 тисяч гривень? Ну або ще крутіша, оверпрайсна Blackmagic Studio Ultra 4K Mini, яка взагалі вартує більше 1000 євро. Ну для початку у мене поки немає Windows ПК, а є Mac Studio на M3 Ultra, і саме з нього я планую стрімити в перший період ігри, які доступні на macOS через кросовер чи нативно. Ну а версія Elgato 8K доступна виключно під PCI слот, під Windows ПК, але ніяк не доступна на macOS. І здавалось би, все понятно, причин більше немає, але ви помиляєтесь. Адже я з тих людей, хто любить все флагманське і саме дороге та найкраще, і з легкістю міг все ж таки взяти від Blackmagic, яка дасть якість трансляції, як на телевізійних каналах. Але судді правда в тому, що бітрейт Твіча, Ютуба чи навіть Тіктока не дасть вам можливість передати усю ту якість стріма, яку дозволяє конкретно ваше обладнання. Тому 4К це і так надлишково. Не витрачайте гроші на вітер і беріть будь-яку карту відеозахоплення, яка стягує конкретно 4К, і стрімте у Full HD. Тепер про контроль стріма. Коли стрім починається, ви повинні керувати всім: сцени, заставки, ефекти, звук. І тут з'являється Stream Deck. У мене від Elgato, бо такий я захотів, але ви беріть будь-який, який вам до душі. Stream Deck – це фактично панель управління стрімом. Одна кнопка і змінюється сцена, друга кнопка і запускається інтро, і під час стріма це дуже спрощує життя. Чи обов'язково це купувати? Ні. Адже все це можна робити руцями, переключаючи сцени мишкою. Але то гемор, а я лінива дупа. Плюс Stream Deck від Elgato я зможу використовувати в DaVinci Pipeline, тобто під час покраски та монтажу. Тож я поєднав корисне з приємним. Про світло. Світло – це ще один секрет хорошого стріма. Запишіть собі на листочку. Навіть найдорожча камера не врятує картинку, якщо погане освітлення. Правильне світло створює глибину, об'єм, атмосферу. І саме воно робить стрім преміальним. Повірте, будь-який софтбокс буде краще, ніж нічого, та тим паче краще, ніж дешеві китайські кольцеві лампи, які я взагалі не рекомендую нікому. Тому світлом не жартуйте. У моєму ж випадку це ось такі бюджетні софтбокси від Godox, а ще йдуть професійні Amaran 60C зі штатів вартістю 40 тисяч гривень за комплект, бо вони менш габаритні та класно помістяться у мою скромну маленьку студію. Оу, а ще в мене є ось такий пантограф від Rode, який виконує функцію тримача мікрофона. Річ не дешева, в районі $200, але я хотів конкретно його, бо колись давно я мав дешевий китайський пантограф, який мене дико дратував. Ви ж можете не переплачувати та обрати будь-який комфортний по бюджету. Далі по списку у мене є тримач для навушників від Razer, який мені подарувала подруга. Ціна тримача біля $100. Ну, відповідно, навушники, огляд яких я робив раніше, ну але якщо забули,
то нагадаю, це Bowers Wilkins PX8 S2, вартість яких $850. А ще є планшет, на який я теж робив давніше огляд. Нагадаю, це Samsung S10 Ultra, на якому я читаю чат та моніторю підписки. І хоч для macOS буде логічнішим iPad, який у мене теж є, та я розумію, що в майбутньому перейду на Windows ПК для конкретно ігор, а не роботи. Бо робота на macOS – це окремий вид мистецтва. До речі, про macOS. Як я і сказав, у мене Mac Studio M3 Ultra. І чесно, для стрімінгу це дуже недооцінена машина. Вона абсолютно тиха, дуже стабільна і має величезний запас потужності. Саме на ньому я монтую усі відео. Більш детальний огляд я робив трішки раніше на каналі, тож рекомендую глянути, на що здатний цей звір. Вартість такого в Україні $8,5 тисяч. Але купувати його вам я не рекомендую, бо вже вийшов MacBook на M5 Max, а це мобільна штука, яку можна взяти з собою будь-куди. Ну і за $8,5 тисяч можна зібрати звірюгу на 50-90, чого я не зробив, але зроблю. У мене є ще дуже багато речей, які я замовив, але вони ще не прийшли. Але раптом, якщо вам буде цікаво, я зніму про це відео. І ось що цікаво, хоча ця збірка коштує близько $25 тисяч, сама логіка дуже проста. Щоб стрім виглядав професійно, потрібно лише 4 речі: камера, звук, світло, контроль стріма, і тоді стрім перетвориться з вебки у повноцінне шоу. Але справжню істину я залишив лише для тих, хто додивився відео до цього моменту. Пам'ятайте, навіть якщо ви скупите усе у світі обладнання вартістю $1 мільйон, але у вас не буде харизми, це буде лише гарна картинка без душі. Головне для ваших глядачів те, що у вас тут. Я ціную кожного з вас, та я шокований, що за ці 4 місяці вас стало так багато. Ви не просто підписники, ви моя сім'я. Напишіть у коментах, яку гру мені потрібно стрімити першу на цьому сетапі, а я ж почну з World of Warcraft. Посилання на мій канал та канал мого брата-близнюка буде в описі. Всіх обняв та не прощаюся, кажу до зустрічі. З вами був ваш Василь Ков. Муа!